Зараз ми знаходимося біля костелу Святої Трійці в Меджибіжі, який збудований у 1600 році в стилі бароко. На превеликий жаль, ми з вами можемо побачити тільки залишки, тобто руїни від нього. Так як у 1962 році храм, як і інші костели Поділля, Черченський, Зеньковський, Станівський, Тинський підірвали більшовики-комуністи, залишивши нащадкам лише руїни та сміття. Костел мав 10 вівтарів, в найбільшому знаходився образ роботи Марчелло Бачареллі, який зображував святих Рафаїла, Іраніма, Миколу, Адама. Вверху того ж вівтаря знаходився герб синявських Леліва. Саме в 1600 році яворівський староста Адам Еронім Синявський вибудовував Троїцький костел, а дзвіниця була збудована князем Адамом Чорторийським у 1812 році. Він також заклав фундуш для утримання 12 убогих. При костелі діяла двокласова парафіяльна школа. Цей костел в свій час відвідував національний герой Польщі Тадеуш Костюшка, який був свого часу начальником місцевого гарнізону. Костел Святої Трійці у Меджибожі знаходиться, звісно, біля фортеці Меджибожі.